Мої вітання вам, друзі! Хочу вам повідомити суперприємну новину з Польщі. Адже саме від сьогодні вже немає обов'язку вдягати маску в торгових центрах, в магазинах і так далі. Але хочу також разом з тим підмітити, що в аптеках та в лікарнях і надалі потрібно носити маску. Тому будьте обережні, щоб не отримати штраф від поліції розміром від 20 до 500 злотих. Разом з тим, карантинні обмеження не відмінили, а їх продовжили до 30 квітня 2022 року. Також відмінили і карантин, який ви проходили раніше 7 днів, коли прямували з України. Але ви знаєте, під час військового стану в Україні його і так не було. Ну і, звичайно, самоізоляцію також відмінили. І будемо надіятися, що карантин не відмінять, а його будуть продовжувати. Це для тих громадян, у кого робоча віза вже була закінчена, або ж дні по біометричному паспорту ще до початку військового стану в Україні. Тобто до початку війни в Україні, яка почалася 24 лютого 2022 року, якщо хтось забув або ж не знав. Тому, друзі, обов'язково діліться цією інформацією з вашими друзями. Якщо вона була корисною, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно ж, побачимося вже, друзі, в наступному випуску. Слава Україні та героям! Слава!